пошли, пошли, пошли. Айда. Так, запускайте. Айда. Айда, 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 айда. Айда, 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 айда. И там едят. И тут едят. Жди, сейчас Олечка даст. Чорику даст и Жанне даст муфточки. У Жанны два имени. Жанна и муфта. Кушай, кушай, кушай. Смачно готові. Як поросенок хлопає. Так. Що у нас там? Ешь, ешь, Хасана. О, едят. Фердинанд, Федя, Мулат и Марго. Такая клята собака, она самая клята из усих. Мулат! Оль, да сыщем добавки, Мулат, все зим. Тузик пришел. А ты, Тузик, по времени сегодня пришел, Тузик? Тузик! Господи, да, господи! По времени пришел. Ой, тайга! Вот это дело шлепнулось. Каже, нашу пайку надъедая. Волчара. Каже, что, пришел нашу пайку надъедать? Каже, отстань, дай мне ложку каши. Тузик. Папа наших двух девочек красивых, Симы и Бони. А Ремі дала їсти? Да, він вже, вже ковтнув. Він любив по три рази їсти. Да, на. Там твоя доченька така, як ти, красавиця. Да, доченька красавиця. Ще й лишиться, він може все й не їсти. Ну, це таке полишкає, полишкає. А сейчас я цыплят заберу, потом его перецепишь. Таки едец. Все, не доїв? Доїв. Хотям кого-то я пишу. Що, дівчата, ви поїли? О. А ви пускай. Ви ходьте. Забери оту рябу назад в сарай. Рябу, Костя вже не може сказати їхні клички. То ряба, то чорна, все, то Юрки біла. Все, поїла. Юки, ти смачно поїла, переїдати нельзя. Ото буде звисати киндюшок. Ото це і шуби. Оце і шуби. А де-де-де-де-де-де-де. А, сидить, сидить. Спиною дивиться, що прийшов. Прийшов нашу пайку доїдати. Прийшов нашу пайку доїдати. Азі в хаті оставила? Ну, Аз, да. Аза і там всім ще в хаті є. Там сарай дівчата йде. Ну все, я пішла цуплят заганяти. Ну давайте я його тоді перетеплю. Повечеряли. Все, не вой. Трошки такі дивні, і масивні, накачені яблучка, прям як спортсменки. Вона ж пригає за котами. За котами пригає, великий жест. Да, тут висає. Не знаю, як там її ляшки, там ваші ножки видно. Там ваших ножок хорошо видно. Аж звисає, дивись, звисає. Звисає, аж звисає.
Давай, дави її. Федя. Який він Федя? Фердинанд. О. Фердинанд. Красивий пупчик. В нього дає три клички. Пупчик Оля говорить. Костя назвав Фердинанд. Він Фердинанд по житті був, а ви оце назвали його. Як, блядь, на зоні. Пупчик, блядь.